Він, вона, воно. Ніби все дуже легко. Чоловіка з жінкою не переплутаєш. А як щодо родів в українській мові? Насправді, переважна частина питомих або давньо запозичених слів має дуже прозору категорію роду. Тобто ми, носії солов'їної, можемо з легкістю визначити, до чоловічого, жіночого чи до середнього роду належить слово. Стіл – він, лампа – вона, вікно – воно. Це все завдяки магії мовленнєвого чуття. Але є одне «але». Проблемні слова, рід яких плутаємо через вплив російської мови або ж просто через приховану граматичну ознаку. Тому сьогодні про так звані особливі слова. В українській маємо лише головний біль, сильний нежить, заразний кір, гіркий полин і далекий Сибір. Ці іменники належать до чоловічого роду. Звернімо увагу на поширену помилку – ліки проти болі, спрей проти нежиті. Пам'ятаємо, біль нежить чоловічий рід. Відповідно, правильно говорити ліки проти болю, спрей проти нежиттю. За аналогією мікстура проти кашлю. Проти кашлі точно не скажемо. Лайфхак. Щоб запам'ятати приналежність Сибіру до чоловічого роду, треба виправити помилку в поезії Шевченка. Одна Сибір неісходима. Правильно, один Сибір неісходимий. Слова степінь, ступінь, дріб – також будуть чоловічого роду. Запам'ятовуємо асоціативно. Маємо наукову математичну сферу. У нашій свідомості, коли чуємо ці лексеми, з'являється образ професора, значить чоловічий рід. Накип, насип, шампунь – теж чоловічого роду. Плутанина із жіночим виникла через вплив російської. Собака – чоловічого роду. Тому правильна табличка попередження звучить «У дворі злий собака». Але зауважмо, якщо ми знаємо, що пса звати, наприклад, Лайма, то краще говорити «молода собака», «ця собака вивчила вже три команди». А от слова жіночого роду допоможуть запам'ятати кореляції з родовими поняттями. Кажемо «широка путь», «п'ята авеню», бо це дороги, а дорога – точно вона жіночого роду. Броколі та кольрабі – види капусти. Івасій путасу – риба. Салямі – ковбаса, гуаш – фарба, це – муха. Відповідно, усе це буде жіночого роду. Ваніль – запашна, а не запашний. Адже саме жінки в наших асоціаціях є любительками приємних ароматів. І найбільш проблемне – мігрень. Запам'ятовуємо – це жіночий рід. Тут аналогії зі словом «біль» не проводимо. Наостанок – про мовне рівноправ'я. В українській є варіації – одне поняття з двома словесними позначеннями, що різняться за родами. У солов'їній маємо абрикос – абрикоса, банкнот – банкнота, вольєр і вольєра, жираф та жирафа, зал – зала, змій – змія, кахель і кахля, клавіш і клавіша, оазис та оаза, парасоль – парасоля, сусід – сусіда. А от паралелі ярмарок – ярмарка в українській немає. Правильний варіант – лише форма чоловічого роду. Згадаймо – сорочинський ярмарок Гоголя. Також не існує і пари недух-недуга. У солов'їні є лише слово жіночого роду – недуга. Отож, продовжуйте тримати мовний фронт, смакуйте кожним словом як чаєм із запашною ваніллю, і нехай правила ніколи не викликають головний біль.